Більше 10 тисяч жителів Сумської області хворіють на коронавірус. Минулої доби виявили 856 нових випадків, госпіталізували 78 осіб. Ситуація ніби покращилася, але голова ОДА попереджає – радіти рано. Те, що ми зараз бачимо, це такі начебто зниження, але знову ж це пов'язано з тим, що не вносяться вчасно дані. Люди не обстежуються, або не вносяться ці дані, але у нас немає медична система залежати від того, вихідні дні чи робочі це дні. За рівнем захворюваності Сумщина на другому місці в Україні. Порівняно з минулим тижнем, темп приросту хворих зріс на 150%. Кількість направлених до лікарень зразків досліджень наблизилася до максимуму за весь час пандемії. За таких умов Сумщина може опинитися в червоній зоні карантину. Всього лише за три тижні від початку хвилі були оновлені рекорди майже по всім основним показникам епідпроцесу. Зокрема, кількість повторних випадків склала 1056, що в 1,3 рази більше, ніж з початку епідемії. Кількість позитивних результатів за третій тиждень становила 18103, що більше, ніж на піковому тижні найбільшої хвилі, коли була осіння. Штам омікрон поширюється Сумщиною, тому жителі в області закликають негайно вакцинуватися. На сьогодні в регіоні щеплено 860 тисяч мешканців. Більше 6 тисяч отримали бустерну та додаткову дози. Тільки вакцинація спасе людей 60+ від смерті, не дивлячись на що. Омікрон кожні три дня подвоюється, захворюваність у нас росте. Тому ніхто не знімає протиепідемічні заходи і плюс вакцинація. Тільки вони дадуть нам позитивний результат відношення здоров'я. В області продовжують роботу мобільні групи, які контролюють дотримання карантинних обмежень. В Сумській ОДА нагадують, такі групи мають право складати адмінпротоколи після виявлених порушень. Відбулися зміни до законодавства. І Національна поліція України не має права складати, працівники Національної поліції України не мають права складати протоколи про адміністративні правопорушення щодо фізичних осіб. Але такі повноваження має безпосередньо працівники або уповноважені особи органів місцевого самоврядування, які працюють в рамках мобільних груп. Представники мобільних груп працюють у місцях скупчення людей. Зважаючи на ріст захворюваності, їхню діяльність не збираються припиняти. Якщо це буде контролюватися постійно, як сказала Олена Анатоліївна, що відповідальна посадова особа, яка визначена і може складати адмінпротоколи, і це буде 7 мобільних груп, які будуть ходити, охоплювати і транспорт, і ринки, і там, де перебувають масове перебування людей, ми вийдемо на те, що у нас ситуація може стабілізуватися. В Сумській області для вирощування технічних конопель відведено 426 гектарів землі. Це 22% від всеукраїнського масштабу. Підприємства Сумщини займаються первинною і вторинною переробкою сировини і виготовляють конопляну продукцію різноманітного призначення. Уже вторинна переробка у нас здійснюється в Глухові, це лінина десна. Вони виробляють і шпагати, і паклі, і щітки. Тобто це та продукція, яка вже використовується, витребувана на внутрішньому ринку. У нас працює підприємство «Сумиконвол», яке займається теж саме поглибленою переробкою, роблять і утеплювачі, і наповнювачі для текстилю. Сьогодні у регіоні діє проєкт створення агротуристичного кластеру «Слобожанське коноплярство», який передбачає ріст інвестицій, розвиток спеціалізованих підприємств, впровадження наукових розробок та популяризацію туристичних об'єктів. На його фінансування було виділено майже 21 мільйон гривень, із них 1 мільйон – частка обласного бюджету. Ми будемо долучати обов'язково підприємців Сумської області для того, щоб створювались робочі місця і щоб багато бізнесів, ми сьогодні вже проговорили, це десятки, сотні різних напрямків, які можна сьогодні запроваджувати чи відроджувати на Сумщині. Минулого року автори проєкту займалися підготовчими роботами, зокрема створенням необхідної наукової бази на території Сумського національного аграрного університету. Створена вже та лабораторія, яка буде займатися безпосередніми дослідженнями щодо пов'язання вивчення конопляної сировини і можливості її використання в різних сферах господарської діяльності.
І проєктом передбачається також доукомплектування цієї лабораторії необхідним науковим обладнанням. Завершити проєкт створення агротуристичного кластеру мають до кінця року. За цей час планують заснувати Всеукраїнський навчально-практичний центр з розвитку коноплярства, провести круглі столи, міжнародну конференцію і фестиваль коноплярства та презентувати мобільний додаток. Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.